Коротше, ту ситуацію, що навіть не можеш 5 хвилин. Добре, продегустувати першу половину, просто з м'ясом. яку тобі навели. А треба вже другу треба дегустувати і відповідати. Що в ідеалі? Та пак про то приборжавську жону Що ти шиковну. хочеш? Ага, почути. Значить, Давай розкажемо. Що ти хочеш? за інтернета. Так, ти по-нашому. Так, можете рубай. попадати в YouTube. Мільйон просмотрів, так що давай. Що робити. значить можна? Навіть він читає, що він уже там. Немає 10. От Значить так, об'ява в Закарпатській газеті 10 звучить лайків. приблизно я так. падав. А що? Шукаю дружину, жінку, молоду, симпатичну, багату, трудолюбиву, з села Не Приборжавського. мішай інтерв'ю. Коротко про себе. 3 гектара землі. 2 хижі, І 4 корови. 10 коров. Да, да, да. Бачко, а яку?